За 2 години роботи патрульні поліцейські у Корабельному районі за допомогою одного трукаму зафіксували 12 порушень швидкісного режиму. Порушують водії часто, тому що ще не привикли. Пристрій повірений, перевірки всі необхідні пройшов, тому працюємо на даний момент у Корабельному районі по проспекту Богоявленському від Широкобальського моста до Жуківського кільця. Стоять відповідні знаки, що ми контролюємо дану швидкість. Автомобілі стоять з ввімкненими проблисковими маячками, тому ми стоїмо без порушень, намагаємось, звичайно, більш превентивно працювати. Постанова про накладання штрафу виноситься у випадку перевищення швидкості на 20 км за годину. Дмитро Алійніков живе неподалік та щодня їздить проспектом Богоявленським. Каже, чекав на появу трукамів. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Дуже багато розвелось лихачів, які швидко їздять, порушують правила і створюють аварійні ситуації. За словами юристки Ольги Савицької, до чинного законодавства були внесені доповнення, аби притягувати до адміністративної відповідальності за результатами вимірів трукамів. Притягувати до адміністративної відповідальності за правопорушення, які зафіксовані за допомогою автоматичної фіксації, можливо лише за 7 правопорушень. Ну, наприклад, це перевищення швидкості, проїзд на забороняючий знак світлофору, там невірне паркування, проїзд по пішохідній частині вулиці. Чіткий перечень визначено, 7 правопорушень. І 21 грудня 2017 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення було доповнення статтею 14 зі значком 2, відповідно до якої передбачена відповідальність за визначене коло правопорушень, за яке можливо встановлювати відповідальність на підставі саме фіксації цих правопорушень за допомогою автоматичних пристроїв. Нагадаємо, на Миколаївщині використовується 4 пристрої для фіксації швидкості трукам. Один прилад трукам використовується, це на автодорозі між Миколаєвом та Коблево на даному відрізку, там, де є знаки відповідні, які попереджують. Інший трукам, ще один трукам працює на в'їзді в Миколаєві, на в'їзді, а також на виїзді з Миколаєва, тобто ще 2 труками. І один працює в місті, на даний момент проспект Богоявленський. Попереджуємо, що кількість місць буде збільшена в залежності від того проблеми, яка у нас існує, де порушується швидкісний режим. Найближчим часом це буде вже проспект Центральний. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.